Це ковідне відділення Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру, що в селі Надбузьке. В день швидка медична допомога привозить від 20 хворих на COVID-19. Більшість у важкому стані. Поступає велике кількість. Надходить велика кількість хворих у тяжкому стані, з дихальною недостатністю. Тому доводиться часто важко боротися за їхнє життя. Намагаємось надавати повну допомогу для того, щоб люди могли одужати та піти своїми ногами додому. Лікар Денис Гончаров розповідає, деякі люди неохоче одягають кисневі маски, скаржаться на їх незручність, кажуть, що заважають. Те обладнання, яке стоїть для того, щоб допомогти людям, вони думають, що цього не повинно бути. Але наші санітарки дуже за цим стежать. Проводимо бесіду з хворими, пояснюємо, як правильно лежати, як правильно дихати. Що це одне з найважливіших, що потрібно їм на даному етапі, для того, щоб побороти цю хворобу. Станом на 4 листопада в ковідному відділенні розгорнуто понад 200 ліжок. Лікарня має можливість збільшити кількість ліжкомість, проте не вистачає медичного персоналу. Лікарі, які працюють в нашому закладі, працюють з великим навантаженням, їм дуже важко. Дуже вдячна тим лікарям з інших лікарень, які надали свою згоду, прийшли до нас працювати. В першу чергу зараз нам необхідні лікарі-реаніматологи, лікарі-пульмонологи, лікарі-терапевти. Це дуже важко їх знайти. Ми намагаємось, будемо вдячні, якщо люди прийдуть і будуть у нас працювати. Оскільки своїми силами ми надати більшій кількості пацієнтів просто якісну медичну допомогу ми вже не зможемо. Проблем з киснем в лікарні немає. Проблеми з киснем вирішуються. Якщо вони виникають, вони вирішуються за допомогою нашого управління. Вони вирішуються. Ми допомагаємо з іншими ковідними шпиталями, ми допомагаємо один одному. За словами директорки Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Ольги Пархоменко, фактично всі пацієнти, які потрапляють до стаціонару, не вакциновані. Станом на 4 листопада у реанімаційному відділенні перебувають 8 пацієнтів. Кількість хворих щодня змінюється. В цифрах це від 170 до 180 пацієнтів. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.